Ось так зустрічали срібного призера міжнародного чемпіонату у Покровську. Вихованці Максима Максимова завжди вболівають за свого тренера, коли той бере участь у змаганнях. Він для них приклад для наслідування. Багато в чому і це мотивує каратиста для підкорення нових вершин. Цього разу підготовка до турніру в Єревані була непростою. По-перше, їхав туди без брата Дениса, який відновлюється після травми. А по-друге, було замало часу. Подготовку мы начали за 2 месяца до турнира. Темп был очень быстрый, насыщенный, потому что мы очень поздно узнали о турнире. Обычно, когда мы узнаем о турнирах, мы готовимся за 3-4 месяца. А тут надо было в 2 месяца полностью все объединить, всю подготовку 4 месяцев. Максиму доволі легко вдалося набрати потрібну фізичну форму, адже влітку він не відпочивав і побив власні рекорди у жимі лежачи, у силових присіданнях та підтягуваннях на турніку. Приїхав на турнір в Єреван добре підготовленим і очікував провести 4 або 5 поєдинків. Коли ми приїхали, оказалось, в нашій категорії всього 5 чоловік. Із них я і Сергій Доронін, це наш капітан збірної. Также был один представитель из России и 2 представителя из Ирана. На следующий день я узнал во время турнира, что иранцы слились с турнира. Бой с российским бойцом оказался не таким уж и тяжелым боем. Я как бы вышел очень уверенно. После первого удара я сразу понял, что уровень у бойца достаточно слабый. И поэтому игрался с ним как можно было. Легко перебил. Нокаут, к сожалению, не смог сделать, он оказался очень терплячим пацаном, но достаточно хорошо я его перебил, он запомнил это. Максимов здобув перемогу за активність і у фіналі мав зустрітись з земляком Сергієм Дороніним. Травма, що отримав у попередньому поєдинку, завадила вийти на татамі. Тож Максим став другим, а його товариш по команді – першим. Зараз каратист знову повернувся до тренувального процесу, адже попереду новий відповідальний турнір. Сейчас мы готовимся на чемпионат Хорватии, который пройдет в марте месяце. Он приравнивается как к чемпионату Европы. Это очень серьезный турнир будет. Сейчас хотим туда поехать очень большой командой, человек 6-7, именно юниорской сборной нашей Донецкой области. Наши покровские спортсмены, у которых есть все данные, чтобы там себя проявить хорошо, но, к сожалению, нет возможности финансово, нет возможности. Поэтому мы ищем добрых людей, либо же компаний, которые смогли бы помочь. Чемпіонат у Хорватії відбудеться у березні 2020 року. Тож у спортивному клубі братів Максимових продовжуються активні тренування.